40 тисяч дітей, які проживають у сірій зоні на Донбасі, отримують гостинці в рамках благодійної акції «Подарунок під ялинку». Гуманітарна місія Національної платформи «Жінки за мир» на чолі з нардепом Наталією Королевською привезли черговий гуманітарний вантаж в села та міста на лінії розмежування. Жінки, які об'єдналися для допомоги родинам, що живуть шостий рік на лінії вогню, відвідали багатодітні родини, дитячі будинки сімейного типу та дитсадки. Все найнеобхідніше збирали з усієї країни. Мы вместе с женщинами также были инициаторами подготовки законопроекта о социальном статусе, защите мирных людей и детей, пострадавших от боевых действий и проживающих вдоль линии разграничения, в том числе переселенцев. И сейчас данный законопроект проходит подготовку. Также женщины выступили с инициативой провести широкомасштабный диалог. Наши женщины готовы поехать на неконтролируемую территорию, чтобы провести встречу с женщинами, с мамами, проживающими там, потому что нам нужно как никогда сейчас показать единство нашей страны.